В Богородчанах урочисто відкрили шостий чемпіонат світу серед українських діаспорних команд, який триватиме до 29 червня. Всього відбудеться 19 відбіркових матчів. Фінальну гру серед найсильніших двох команд можна буде спостерігати в надвірній на стадіоні «Нафтовик» 28 червня о 15 годині. На Прикарпатті чемпіонат відбувається вперше. Учасники восьми команд з 11 країн світу змагатимуться за кубок переможця. А тим часом Ігор Бокій, голова оргкомітету чемпіонату, вже ініціює проведення Україніади, тобто своєрідної олімпіади, де відбуватимуться змагання із інших видів спорту. Чим цей чемпіонат апріорі відрізняється від інших? І яка основна мета подальших таких дій? Ну, перша відмінність, звичайно, те, що ми змінили свою географію і опинилися дійсно на благодатній землі, котра носить назву Прикарпаття. А конкретніше це Богородчанський район і Надвірнянський район. Друга відмінність – це рекордна кількість наших команд. Їх уже 8 є. І для нас, для членів оргкомітету, це дуже почесно приймати таку велику кількість, власне, на українській землі. Третя відмінність – не можу нічого поганого сказати про попередні чемпіонати, але рівень організації цього надзвичайно високий. І завдяки діям, завдяки роботі, завдяки, ви знаєте, натхненній праці, починаючи від голови облдержадміністрації і закінчуючи працівниками просто стадіону, котрі готували це чудове поле, чистили, мили, душові, туалети. Ви знаєте, це так само дуже важливо дати людям нормальні побутові умови, котрі вони зазвичай вже мають, живучи і в Європі, і в інших континентах. Так що з тих от трьох складових я скажу, що направду мене зараз просто переповнюють позитивні емоції. Ще нічого не почалося, ще навіть не було першого старту свистка, ще ніхто нормально офіційно не копнув по м'ячу, але я вже позитивно налаштований на все, і я вже маю стільки всього хорошого, доброго, що я очікував і очікую, і я знаю, що я це отримаю. Пане Ігоре, я десь попередньо знаю про такі ваші амбітні плани, навіть проводити олімпіаду діаспорну. Так, дійсно, знаєте, як кажуть, апетит приходить під час їди. І я думаю, що за рік, максимум за два, ми спробуємо притягнути інших діаспорян, котрі займаються іншими видами спорту, не обов'язково олімпійським, але принаймні я знаю, що діаспоряни залюбки грають в волейбол або відбиванку. З задоволенням беруть участь у змаганнях, де розігруються якісь баскетбольні трофеї, грають настільний теніс, тобто пінг-понг, грають великий теніс. Приїдуть, наприклад, три учасники і з легкої атлетики пробіжать 100-метрівку і вже буде олімпійський чемпіон, діаспорянин, другий срібний призер. Ми навіть вже маємо назву, це буде Україніада. Завдяки зусиллям, знов-таки, я на 100% впевнений, Національного олімпійського комітету, Міністерству молоді і спорту, я думаю, що ми знайдемо додаткові кошти, я думаю, що ми залучимо додаткових меценатів, спонсорів, людей небайдужих, і будемо розвивати нашу ідею до, направду, таких великих і величних об'ємів. Колись у вас були плани проводити в різних містах, в різних областях такі чемпіонати? Ну от, будь ласка, цей план уже починає здійснюватися. Ви знаєте, нам так уже з першого дня сподобалося, що я вже не хочу звідси виїжджати. Так і хлопці говорять. Що Богородчани, що Надвірна, що Делятин. Надзвичайно чудові умови в готелях, харчування, автобусне забезпечення. Ну чого шукати кращого, як вже є добре. Але як поступить яка знов-таки добра пропозиція, чому і ні? Хоча ще раз підкреслюю, немає меж моєї подяки вашій землі, вашим людям і вашому керівництву. Цей наш чемпіонат – це не є спортивний проєкт, це, направду, є гуманітарний проєкт. І я скажу, от, навіть ті моменти, коли ми проводили якісь організаційні засідання, мандатні комісії, перевіряли документи наших учасників, ви собі не уявляєте, скільки і на якому рівні зароджуються зв'язки і контакти, і коли люди запрошують вже, давайте той турнір перенесемо в Молдову, або давайте в Румунії проведемо якийсь дитячий турнір і запросимо дітей з Прикарпаття, може, з інших регіонів. Давайте щось таке подібне, гуманітарне, культурне, просвітницьке проведемо в Житомирській області. Є там одне таке село з такими традиціями. І от такий, знаєте, невеличкий перелік, він якраз підкреслює те, що ми можемо розвивати цю спортивну ідею до рівня ще більш величнішого гуманітарного проєкту. А то, що між
цими людьми, між хлопцями зав'язуються контакти, ну, це я не можу вам передати. 8 команд, по 20 людей в кожній делегації, це є 160 людей, можете собі уявити, скільки цих зв'язків, контактів, допомог буде під час і цього чемпіонату, і після нього. Чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд – одна з яскравих подій, яка об'єднує українців всього світу в спільних діях. Я хочу передати вітання всім нашим землякам, особливо з Івано-Франківщини, від світового конгресу українців. А це багатомільйонна, майже 20 мільйонів українців, які вже є поза межами України. Так що велике вам вітання і низький уклін. І дуже дякуємо, що гостинна Івано-Франківщина сьогодні нас прийняла. Це вже наш 6-й чемпіонат серед діаспорних команд по футболу. Таке дійство єднає українців. Безумовно, тому що воно не тільки єднає українців в діаспорі, воно єднає українців між діаспорою і Україною. І навіть сьогодні зараз ми на стадіоні, ми бачимо, наскільки це все є велично, наскільки це все є урочисто. І я думаю, що в кожного піднесений настрій. Пані Аню, я знаю, що ви багато благодійних справ робите. Зокрема, нещодавно відбувся благодійний марафон «Діти Торонто дітям-сиротам України». Це вже наш був третій марафон, ми його започаткували у 2015 році, і це є вже світовий проєкт, коли саме діти роблять для дітей, тому що в основному допомагають дітям дорослі, а це діти для дітей. Діти самі приносять іграшки, діти самі танцюють, діти самі співають. І, звичайно, на цьому марафоні дуже є багато волонтерів. Ми збираємо одяг, ми збираємо іграшки і пожертви і відправляємо адресно в ті родини, де є дійсно бідні діти. Цього року ми дуже багато відправляли для нашої організації «Меценати для солдата». Це луцька така організація, яку очолює Руслан Теліпський. І вони мають таборування для дітей, власне, в Луцьку. Це 120 дітей. І так само ми відправили багато речей на таборування в Ворохту, які відбуваються кожного року. Відбувається унікальна подія, міжнародний чемпіонат українських діаспорних команд. Це, як ніщо інше, зближує українців, які живуть сьогодні по всьому світу. І ви знаєте, я не просто приїхав сюди, я приїхав сюди з гімном, який я написав спеціально для цього чемпіонату. Він має назву «Український мундіаль», і я думаю, що він потім стане саундтреком і до телепрограми, і до я його кину в інтернет, і всі люди, українці, яких об'єднує Україна і футбол, вони будуть його співати. Українська 20-мільйонна діаспора постійно надає значну допомогу своїй рідній країні, особливо в теперішній час. А за кордоном діаспоряни підтримують свою мову, культуру, традиції, віру. 4 роки тому ми створили футбольний клуб, це культурне товариство. Граємо в футбол в аматорській лізі, в прихожанській лізі опікується церква і Австрійський футбольний союз. Ми серед українців Відня і Австрії розповсюджуємо інформацію про ігри, тобто приходять багато болівальників. Зазвичай ігри відбуваються в неділю, то після церкви, після служби у церкві українській. Ми мусимо жити, ми мусимо показувати світові, що Україна не скорена нація, як би це банально не звучало, але в дійсності правда, за скільки років ми не дали собі впасти на коліна, тому кожний приїзд в Україну для нас є надзвичайним емоційним святом. Прибалтійські діаспоряни – це… Скажу так, що Естонія, якщо взяти на душу населення, це країна, яка більше всього допомагає Україні. Так от, по-тихому, вони такі спокійні. Ми, якби з естонською влада з нами співробітничає, ми працюємо естонці, і ми з ними разом, ну, практично раз в 2 місяці йде один контейнер в Україну. Учасники чемпіонату приємно вражені таким щирим і теплим прийомом на прикарпатській землі. І подяка за це перш за все місцевій владі. Для нас це велика честь і велика відповідальність. Ми маємо сьогодні відкриття 6-го чемпіонату світу з футболу серед діаспорних команд. Приїхали гості з 11 країн.
дуже почесно, хвилююче. Сподіваємося, що свято футболу вдасться. Ми всі старалися підготуватися максимально для того, щоб команди почували себе комфортно, створити умови для гри і для їхнього відпочинку. Дуже цікаво, ми зустрічали позавчора команду Ізраїлю, інших країн. І цікаво, як вони сприймають містечко, з яким настроєм вони приїхали на гру. Очевидно, ми маємо розуміти, що спортивна складова тут є на другому плані. Не маємо сподіватися на надвисокий професійний рівень футболу. Та, власне, не про це йдеться. Йдеться про те, що Україна пам'ятає про своїх дітей, про тих українців, які є за кордоном. Вони зустрілися, вони поспілкувалися, вони мали можливість відвідати рідні домівки. Я думаю, це найголовніше. А результат, ну, хай вже переможе сильніший, як хто підготувався. Хоча учасники чемпіонату – непрофесійні футболісти, гра захоплююча, азартна і видовищна. Відбіркові матчі тривають.